Я буду сніжинкою, зорянка. Ти будеш Буду сніжинкою? сніжинкою. А ти маєш вже, ти маєш платтячко на сніжинку? Я не маю. Я маю таке плаття довге-довге. І маю плаття таке велике-велике маю. А ти маєш корону на сніжинку? Покажи мені свою корону. Я не маю. Зорянка каже, що я маю. Корону. Баба, зорянка каже, що я маю корону. Юліанка, а якого кольору ти сніжинка будеш? Білий колір сніжинка, то ти будеш так, як сніг літати, так? Покажи мені, як ти будеш, які ти слова будеш говорити, коли ти будеш сніжинкою? Молодець, ти займеш дуже добре місце, тобі Миколайчик дасть багато-багато дарунків. Дякую.